Всім саме величезний привіт. Запрошую на перегляд товарів акційних в магазині Єва. Акції по 29 травня включно. Подивимось, що приготувала Єва. Так, хто не подивився відео «Подарунки до Дня Матері», в кінці цього відео буде ссылка, посилання, натиснути і подивитись. Так. По 29. 1 плюс 1 дорівнює 3 на Лакалут. На усю продукцію Лакалут купуєте 2 пасти. І третю можна взяти у подарунок. Зараз ця по 93 гривні. Лакалут Сенситів. Лакалут Мульті Ефект 86,80 зі знижкою. Так, ну що ще? О, хтось купить зараз цю пасту. Я хочу сказати, що коли в мене падає, одразу продається. Ополіскович також приймає участь в акції. Знижка 30% на Blendamed 3D White. Можна придбати будь-який 3D White за 65,50. Також зараз хороша знижка на ці пасти. Зверніть увагу. Наступна акція до 29 травня. Засоби для делікатного прання. Літр та 2 літри. Капсули для прання 12 штук. Перволь зі знижкою 30%. Шукаємо Перволь. Ось він Перволь. Можна придбати за 162 гривні зараз. Перволь Ренью. Так, ну ось ці засоби для прання Перволь, тут йде цілий літр, також можна придбати зі знижкою 30%. Тут є для чорного, є відновлення аромату, колор, і що ще? І звичайний, 199 гривень, був 299 гривень, зараз можна придбати зі знижкою. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки, величезне вам дякую. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на гель для прання дитячої білизни, який виводить плями, 2 літри. Давайте роздивимось наступну акцію, яка триває до 29 травня. Купуй 2 будь-які одиниці, DAF у будь-якій комбінації та отримай третю у подарунок. Тобто третя, та що в чеку буде найдешевша, можна, вам вийде у подарунок, а можна придбати і шампуні, і гелі для душу, і бальзами, дезодоранти, мило та креми DAF. Так, подивимось на шампуні. Вага 400 грамів зараз 146 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Це в нас ідуть кондиціонери 200 грамів 133 гривні, 1 плюс 1 дорівнює 3. DAF гель для душу, це великий, 450 грамів, зараз 163 гривні, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такий можна придбати за 130 гривень, тут 400 грамів, вага, 130 гривень і 1 плюс 1 також дорівнює 3. А цей маленький 100, ну да, цей вигідніший зараз, 225 гривень. Оцей вигідніший зараз придбати, оці, на них знижка і ще й акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також мило, DAF також приймає участь в акції. Мило запаска по 151 гривні, 1 плюс 1 дорівнює 3, 500 грамів. І мило з дозатором 250 грамів, 124 гривні. Дезодоранти DAF по 129 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3, тут дуже великий вибір. Такий цікавий, дивіться, DAF. Зараз він 77,90, вони також в акції, 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто акція розповсюджується. Добре, ходіть далі, подивимось. Також 1 плюс 1 дорівнює 3 на креми для рук DAF, тут великий вибір. І лосьйони для тіла DAF, 175 гривень. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю доглядову косметику для рук, тіла та ніг. Тобто і Fresh Juice, і About,
і Bioaqua. Також тут є Greenway. Все 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, деякі позиції є з хорошими знижками. Зверніть увагу в залежності, що вам потрібно. Наприклад, крем-йогурт для тіла зараз 45 гривень, був 70 гривень від Greenway. Ось цей. Акція також на Нівею. 1 плюс 1 дорівнює 3, в залежності, який об'єм ви забажаєте. Креми для рук від Нівея також в акції. 1 плюс 1 дорівнює 3. Лосьйони для тіла Нівея також в акції. 1 плюс 1 дорівнює 3. І акція на Silky Hands креми для рук. 1 плюс 1 дорівнює 3. Корейські креми для рук також в акції. По 75 та 80 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Креми для рук від Biocon по 33 гривні зараз. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція зараз на шампуні Herbal Essence. Тобто на всю лінійку мінус 25% від звичайної ціни. Ціна шампуня 153 гривні, тут 350 грамів. Можна придбати кондиціонери за 138, також зі знижкою 250 грамів. Просто обрати той чи інший, який вам підходить більше для вашого волосся. Ось, і все буде окей. Так, і хочу сказати ще ціну на маску для волосся Herbal Essences. 187 гривень, 300 грамів. До речі, дуже зручно підбирати, коли є в одній, в одному сегменті і шампунь, і кондиціонер. Так, бачу, тут наступна також акція, і бачу новинки, мінус 30 на СЮС. І давайте подивимося ці новинки, якщо вони є і знайдуться. Мінус 30%, до 30, точніше, на усі засоби СЮС. Шампуні СЮС 133 гривні, 440 грамів шампуні. Кондиціонери також по 133 гривні, 400 грамів. Маски для волосся 256, 500 грамів. А де новинки? Ці новинки, я ж хотів подивитись, не бачу цих новинок, від СЮС нема, на жаль. Наступна дуже хороша акція, яка триває до 29 травня. Купуй будь-який шампунь для волосся Gliss 400 грамів та отримай лак для волосся Taft Mega Фіксації у подарунок. Так, дивіться, тобто ви купуєте будь-який шампунь, яким ви користуєтесь, Schwarzkopf, да? Або хочете спробувати, можете купити зараз його зі знижкою, 124 гривні будь-який. Тут є відновлення для посічених кінчиків, для фарбованих волосся. Ну все, все не буду вам переказувати, тут дуже великий вибір. І отримайте ось такий в подаруночок лак для волосся Taft. Це також, я хочу сказати, що дуже хороша акція. Акцію, я думаю, ви зрозуміли. Купуйте будь-який шампунь 400 грамів і в подарунок буде ось цей лак для волосся. Це дуже хороша акція зараз. До речі, ціна такого лаку зараз 96 гривень. Зручний формат взяти з собою в сумочку, в косметичку кинути і підправити зачіску протягом дня. Наступна акція, яка триває до 29 травня. Купуй засоби для догляду за шкірою обличчя Simple на суму від 359 гривень одним чеком та отримай косметичку у подарунок. Я вам зараз покажу цю косметичку, як вона виглядає насправді. Ну, такий в неї вигляд, невеличка. Прозора, це дуже зручно, що можна одразу побачити, що в ній знаходиться, і не шукати, не ритися, яку туш вам сьогодні витягнути з неї, чи видовжуючу, чи об'ємну, чи водостійку. Ну і бачу, що ж знижки на цю косметику Simple доглядову, також жовті цінники, тобто це добре, зі знижкою можна придбати креми, і сироватки, і умивалки, пілінги для обличчя торгової марки Simple. Наступна також хороша акція до Дня Матері від L'Oréal. Привітай матусю зі святом. До 30% знижки на L'Oréal. До 29
травня. І я хочу сказати, що дійсно тут 30% знижки навіть на оці дорогі, можна сказати, професійні засоби від зморщок для овалу, для контура обличчя L'Oréal Revitalift. Зараз можна придбати зі знижкою 30%. Також зверніть увагу, гіалурон експерт від L'Oréal також зі знижкою 30%. Не тільки креми, а й тут стоять оці, як їх вони називають, для вмивання, міцелярні води, тоніки також зі знижкою. Акція розповсюджується не тільки на L'Oréal креми та доглядову косметику, а й також на саму косметику 30%. Ку-ку. Так, хочу зауважити, що тут також знижки до 30% на декоративну косметику L'Oréal. Навіть є, бачу, дещо зі знижкою 50%. І, до речі, додаткова акція. Якщо хочете в подарунок отримати ось такі пензлики для обличчя фірмові L'Oréal, вам потрібно купити продукцію на 799 гривень одним чеком. І косметики. Ну, це буде також дуже цікавий, хороший подаруночок. Бачу, що самі пензлики дуже якісні. Наступна акція, яка триває до 29 травня. Купуйте будь-яку декоративну косметику LCF на суму від, ну, скажімо, від 100 гривень, да, одним чеком, та отримуйте шпильку з котиком у подарунок. Так, хочу сказати, що акційні цінники, тобто жовті, іде з жовтими все цінниками більшість товару. І зараз я вам покажу усю шпильку. Хочу сказати, дійсно така гарнюня шпилька, надзвичайно красива, ніжна. Я думаю, що ця шпилька, мабуть, також вартує близько 100 гривень, але зараз її можна придбати у подарунок, лише купивши щось з косметики LCF на суму 100 гривень. І, до речі, акція на вихідні, зараз тільки на вихідні, 10, 11 та 12, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ще додаткова акція, купуєте два будь-яких товари і третій вам дешевше буде у подарунок. Хочу вам розказати наступну акцію на Glambi, косметика Glambi. Зараз подивимось також, що йде в подарунок, тому що тут багато є таких позначок, що отримай подарунок. Зараз подивимось, що в подарунок. І також зі знижкою до 50% бачу ціни, знижки зараз до Дня Матері. Ось таку палітку хайлайтерів зараз можна придбати за 99,90. Так, умова, на жаль, не висить воблер, чи як він називається. 249 гривень робити покупку косметики Glambi. До речі, на вихідні ще кешбек 80%, але це тільки на вихідні. І отримайте в подарунок, за умову придбання 249 гривень одним чеком, отримайте у подарунок невеличку сумочку. Літню ось таку сумочку вам буде йти у подарунок. Дивіться, яка вона кольорова, цікава. Має довгу ручку, ось таку рожеву, яка регулюється. Ось така прозора сумочка, яку я вже наповнив різним, як воно називається, тіні. Косметикою, ось. І, до речі, ще в цій сумочці йде ось такий невеличкий гаманець. Ось такий подарунок ви отримаєте за умови 249 гривень придбанням одним чеком косметики Glambi. Наступна акція, це у нас іде Patricia Lido. Тут також можна отримати гарнюній подарунок. Ось таке LED-зеркало з підсвічуванням, якщо ви придбаєте на суму від 449 гривень одним чеком,
Ось от, отримайте ось такий подарунок, таке люстерко, дзеркальце. До речі, ми зараз роздивимось його, як воно насправді виглядає. А також хочу сказати, що Patrice Lido знижки зараз, тобто жовті цінники, можна придбати зі знижкою. Я бачу навіть тут більше ніж 50% на деякий товар є. Вже хоче продатись. Це, не знаю що, палетка тіней чи що, не знаю, друзі. Так, ну ви зрозуміли, да? Тут є захисна плівка на цьому люстерку, на цьому дзеркалі, тому воно таке матове, його потрібно просто зняти. Так, ось такий вигляд ззаду має, зарядка на USB. До речі, USB входить у комплект, дзеркало, люстерко йде у коробці. І давайте увімкнемо, ось так воно вмикається і освічується. Є холодне, бачу, і тепле. Також Maybelline акція, 30% знижку на продукцію Maybelline. Бачу деякі знижки, деякі продукти зі знижкою з жовтими цінниками 30%, але додаткової акції більше ніякої немає. Зараз непогана акція на підгузки памперси, бачиш, навіть деякі порозбирали. Купуєте одну упаковку будь-яких підгузок памперс, тільки памперс, ось, і отримаєте другу упаковку зі знижкою 50%. Наступна акція, яка триває до 29-го, по 29 травня, 1 плюс 1 на усі одиниці, так, на усі прикраси. Купуй дві будь-які прикраси, одиниці прикрас, та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут дуже-дуже великий вибір, а все вам не зможу показати, але я інформацію вам подав, тому ви вже будете в курсі. Але хочу зауважити, що зараз на вихідні 10, 11 та 12 травня акція 2 дорівнює 4. Тобто купуєте 2 і 4 вам буде у подарунок. 2 і 2 вам буде у подарунок. Бачите, плутаюсь. Купуєте 2 і ще 2 найдешевших чеку вам буде у подарунок. На дитячу доглядову косметику Honey Bunny 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут рідке мило, засіби для купання, шампуні, олійки, присипки, креми дитячі. Так, і отут я також замітив, що на початку відео розповідав вам про DAF 1 плюс 1 дорівнює 3. І тут також на дитячу доглядову косметику 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампуні, гелі та лосьйони для тіла DAF. До 29-го акція на підгузки Joy мінус 25%. Наступна акція, яка триває по 29-те травня, купуєте Persil гель для прання 990 грамів, майже літр, і отримаєте подарунок. Це ваш подарунок при умові геля для прання Persil. Економних вам покупок, всього найкращого вам, і до зустрічі, вже в наступному відео зустрінуся з вами. Я хочу, щоб у вас було всього як найкраще.